Важкий і плідний в милосердя рік. Фонд «Даймо надію» підбив підсумки 2022-го на засіданні працівників, членів правління і наглядової ради фонду. Разом вони пригадували, як відразу після повномасштабного вторгнення росіян працівники і волонтери фонду «Даймо надію» разом із священниками митрополучої базиліки активно включилися у допомогу тисячам біженців. Щодня зустрічали потяги, роздавали їжу і гарячий чай, підтримуючи усмішкою і добрим словом людей, які прибували на головний залізничний вокзал Львова із зони ведення активних бойових дій у пошуках безпечного місця. Світлиця фонду стала прихистком для кількох родин із Запоріжжя. Попри додаткові навантаження, пов'язані з опікою біженцями, медики фонду зуміли втримати графік виїздів до своїх пацієнтів для медичного супроводу підопічних домашнього хоспісу. Майстерня «Ангельський цвіт» під крилом фонду опікується дітьми та молоддю з інтелектуальною неповносправністю. Нагадаю, що фонд «Даймо надію» розпочав свою діяльність 11 років тому, почавши з опіки над невиліковно хворими дітьми та їхніми сім'ями. Саме ця ініціатива львівських римокатоликів започаткувала роботу першого в Україні домашнього хоспісу. З початком повномасштабного вторгнення Росії до України на базі фонду було організовано антикризовий штаб, метою якого було приймання і розподіл гуманітарної допомоги між осередками, які надавали тимчасовий прихисток постраждалим від війни вимушеним переселенцям. Антикризовий штаб, який діяв при фонді «Даймо надію», допомагав транспортувати ліки та продукти військовим, а також людям, які залишилися в регіонах близьких до лінії фронту, а також на тимчасово окупованих територіях. Ну. А що ти?